громадські роботи, кримінальне покарання, яке передбачає виконання безоплатних суспільно-корисних робіт засудженим або адмінправопорушником. Які громадські роботи виконують у Житомирі та хто їх призначає, 20 січня дізнавалися журналісти «Житомир.Інфо». Громадські роботи призначаються вироком суду за нетяжкі злочини. Підставою для виконання громадських робіт є вирок суду, який набрав законної сили. Судом направляється до органу пробації, і вже далі повноважені органи з питань пробації здійснюють контроль за виконанням вироку суду. Кримінальний вид покарання призначається дорослим особам від 60 до 240 годин громадських робіт, неповнолітнім – від 30 до 120 годин. Громадські роботи мають виконувати у вільний від роботи або навчання час. Зазвичай засудженого направляють на підприємство або установу, де він виконує роботу, яка не потребує спеціальних навичок. Наприклад, прибирання, вивіз сміття або фарбування. Яку саме людина буде виконувати роботу, вирішують на підприємстві. Громадські роботи визначаються органами місцевого самоврядування. Якщо будемо брати місто Житомир, то це Житомирська міська рада. Дане рішення направляється до органу пробації, даний перелік. І на такі об'єкти направляються саме такі засуджені або притягнуті до адміністративної відповідальності. Як правило, це роботи по прибиранню вулиць. Це роботи, які не вимагають спеціальної кваліфікації, освіти, професії і так далі. Куди направити особу для виконання громадських робіт, вирішують, враховуючи місце проживання. Інших критерій відбору немає, кажуть в центрі пробації. Як правило, направляються, згідно нашого законодавства, засуджені відбувають покарання за місцем проживання. Тобто, отже, видається направлення саме на те підприємство, яке розташовано на території, де саме проживає дана особа. Станом на 20 січня 2022 року на обліку знаходиться близько 25 осіб, засуджених до громадських робіт. У центрі пробації також розповіли про статистику за 2021 рік. Загалом в області у нас пройшло засуджених до громадських робіт – це 609 чоловік. По місту Житомиру 74 чоловіка відбувало громадські роботи. До громадських робіт не засуджують вагітних жінок, людей похилого віку та осіб, які мають першу та другу групу інвалідності. За ухилення від робіт передбачено покарання. Передбачено за ухилення від відбування громадських робіт виноситься застереження у виді письмового попередження про кримінальну відповідальність. Особам, які засуджені до громадських робіт, передбачена відповідальність по статті 389 Кримінального кодексу України. Санкції даної статті передбачають до 6 місяців арешту або засудження до обмеження волі до 3 років. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.